про Elasticsearch та його використання в .NET. Я не буду, скажімо так, сильно заглиблюватись в якісь деталі. Єдине, що я в цілому розкажу, що таке Elastic. Я в цілому розкажу про якісь основні можливості його використання в .NET, тому що там є декілька, скажімо так, варіантів. Далі, оскільки мені сказали, що насправді там мала бути інша презентація, вона була досить велика, там було 28 слайдів, чи 27, чи 28, і там була така, знаєте, покрокова, якби по крокам інструкція, як це все підняти, з якими помилками можна стикнутися при інсталюванні, значить, Еластіка, і як це все пофіксити, зробити, щоб воно все працювало, і відповідно працювати з Еластіком через .NET. Ось, значить, давайте подивимося на нашу адженду. Значить, у нас тут буде декілька пунктів. По-перше, ми поговоримо, що таке, в принципі, Elastic вкратце. Значить, значить, далі, як можна спілкуватися з Elasticом, тому що там не тільки через .NET, там є варіанти і з різних технологій, з PHP, можна через, наприклад, спеціальні плагіни і так далі. Потім, як налаштувати Elastic, я дам там певні лінки. Звідки що можна скачати, як це все поставити і так далі. Значить, і потім я розкажу про те, як можна працювати з Ластиком з .NET технології. Єдине, що я хочу додати, я коли буду висилати після цієї презентації, коли буду висилати презентаху, я до неї додам ще одну оту покрокову інструкцію, яку я написав. Вона, 100% працює, тому що це я все перевірив особисто. І також я дам ще лінку на ще одну покрокову інструкцію онлайн, яку, ну, це як альтернативний варіант. Ви зможете подивитись собі, попробувати там трошки інший підхід, але також все розписано досить популярно. От, значить, так, добренько, давайте приступимо. Значить, що ми можемо сказати про Elastic? Elastic це опенсорсний пошуковий двіжок. Він побудований на базі Apache Lucene. Значить, це такий, якби, дуже високопродуктивний, побудований на базі Java, значить, пошук, який, скажімо так, в нього є певні мінуси, він трохи складний у взаємодії з ним. Тобто в нього є API, але вони, скажімо так, не зовсім зрозумілі і не зовсім чіткі. Для цього, власне, ціль основна написання Elasticsearch була для того, щоб покрити оці API більш якимись зрозумілими інтерфейсами і, відповідно, полегшити девелоперам життя. Значить, Elasticsearch також написаний на Java. Він, як я сказав, використовує всередині двіжок Lucene для індексування, для пошуку. Значить, Elasticsearch, значить, реалізовує повнотекстовий пошук. Надає нам можливість через RESTful API з ним, якби, з пошуком працювати. Тобто індексувати, шукати, робити якісь агрегації і так далі. Також, що можна ще сказати про Elasticsearch? Elasticsearch – це розподілене real-time сховище для документів, де кожне поле документу проіндексовано, там може бути знайдено і якось там іншим чином опрацьовано. Також це розподілений пошуковий двіжок з реалтайм-аналітикою. І Elasticsearch – це ще такий дуже важливий момент, це можливість масштабування на велику кількість серверів. Тобто там, скажімо так, є можливість досить великі об'єми інформації індексувати і так далі. Тобто мільйони, там сотні мільйонів документів. Це перевірено на практиці, це дійсно працює. І працює досить швидко, як індексація, так пошук, так агрегація, аналітика і так далі. Ось, значить, Elasticsearch може, як я сказав, це опенсорсний продукт, він може бути безкоштовно скачений, він йде під ліцензією Apache 2 License. Це, ну, скажімо так, одна з найбільш гнучких опенсорсних ліцензій. Ось, значить, як ви бачите на слайді,
якщо провести таку грубу аналогію між реляційними базами даними та ось сховищем документів, можна, ну, по-грубому так сказати, що от в Elasticsearch аналогія бази – це індекси, аналогія таблиць – це типи, аналогія, скажімо так, рядків, да, записів – це документи, і аналогія колонок – це філди, філди, власне, цього документу. Ось, значить, для Elasticsearch використовує JSON, JavaScript Object Notation, як ну, формат документів, які серіалізовані. Ось, значить, Elasticsearch кластер може в собі мати багато різних індексів, ну, або там баз, да, якщо так аналогію проводити. Значить, ці індекси можуть в собі тримати багато типів або там таблиць, да, і, значить, відповідно, багато документів або записів в цих таблицях. Ось, в кожному документі може бути, можуть бути поля, причому варто зауважити, що ці поля, вони, скажімо так, можуть бути складними, тобто це не однорівневий, да, така не плоска структура документу, а вона там може бути багато вкладеностей, і воно все буде нормально проіндексовано. Значить, так, що далі хочеться ще сказати? Про те, як можна, власне, ну, спілкуватися з Elasticsearch. Значить, це залежить від того, чи використовуєте ви Java, чи не використовуєте. Значить, є, в принципі, в основному два варіанти. Це Java API. Там я не буду на них зосереджуватись. Єдине, що скажу, що там є Node клієнт і Transport клієнт. Це вони можуть бути використані для відправки запитів, ну, до ремонт кластера. Ось. Але наша основна, скажімо так, сьогодні тема – це, що більш цікаво, це RESTful API через JSON, з JSON через HTTP. Ну, насправді, там не тільки HTTP, а там ще можна HTTPS. Ось. Значить, що варто зазначити? Якщо, ну, якщо по дефолту не міняти особливо там налаштування, по дефолту він буде піднятий на порту 9200. Ось. І, відповідно, можна буде до нього доступатись. Значить, далі. Для того, щоб спілкуватися з Еластиком, один із варіантів, самий простий, це використовувати curl. Значить, запит складається приблизно, запити там будуть різні, там post, get, put і так далі. Ось, але один із самих простих варіантів – це використовувати ось запити, які ми бачимо на екрані, де verb – це, скажімо так, HTTP-метод. Він може бути get, post, put, hit або delete, наприклад. Далі це протокол. Він може бути і HTTP, і HTTPS. Ось. Далі, відповідно, хост, де хоститься ваш Elasticsearch кластер. Ось, ну, по дефолту, наприклад, якщо ви ставите на машину там для теста, це буде, звичайно, localhost. Ось, на порту по дефолту 9200. Ось, якщо ви, власне, зробите якісь інші налаштування, то, відповідно, вони будуть інші. Порт буде інший. Значить, далі, квірі – це, власне, запрос у форматі JSON. Ось, тобто, і, а, вибачте, сорі, body – це JSON, а query – це, власне, то, що ви будете, ну, грубо кажучи, там, команда search, наприклад, там, чи індексувати, чи видаляти. Ось, значить, далі, поїхали. Значить, що нам, ось, в принципі, потрібно для того, щоб з нуля, скажімо так, підняти Elasticsearch на машині і, ну, щось проіндексувати, грубо кажучи, і щось знайти, якусь там, я не знаю, мінімальну аналітику зробити, щоб зрозуміти, як це все працює. Значить, нам потрібен curl. Я дав тут лінки, потім, коли я, значить, відправлю ці презентації, там можна буде це все просто по ним прийти, вони робочі, тобто все я перевіряв. Далі нам потрібна буде Java. Нам буде потрібний Elasticsearch, і нам буде потрібен Hit плагін. На плагінах я хотів би трошки зупинитися, тому що насправді Hit плагін це не єдиний плагін для Elasticsearch. Є багато платних і безкоштовних плагінів. Наприклад, із безкоштовних можна назвати ще HQ плагін. Це досить
такі зручні веб значить, аплікухи для взаємодії з Еластиком, де можна подивитись його індекси, де можна зробити, наприклад, якісь запити і відповідно отримати якісь там певні результати. Ось, значить, що хочеться сказати стосовно Java, ну, якби це вже такі нюанси, але із таких можливих моментів ви коли будете, якщо будете пробувати в себе поставити, то, значить, вам потрібно, ну, хоум-зміну цю прописати для Java, також там можуть бути певні помилки з курлом. Ну, це стандартна, скажімо так, відома помилка з курлом. Я також її описав у презентації, там в дескрипшенах ви знайдете, як її пофіксити, тобто там буде потрібно спеціальний плагін поставити, і проблему з курлом, ну, скажімо так, вирішиться. Ось, значить, ну і відповідно далі. Хіт-плагін я потім покажу, у нас буде демо, тобто я це все по цьому пройдусь і покажу, як це все відповідно вже на практиці працює. Так, поїхали далі. Значить, у нас після того, як Elasticsearch буде встановлений, для того, щоб запустити, ну, скажімо так, базово перевірити, чи він піднятий, чи не піднятий, нам достатньо запустити ось таку команду через curl, ось, яка відповідно видасть як результат видасть JSON, де можна буде побачити, чи він там буде певна базова інформація про цей власне запущений Elastic. Значить, для того, щоб знову ж таки один із таких простіньких перших запитів, які можна виконати, подивитися, це перевірити, от, наприклад, кількість документів, які зараз є проіндексовані. От для цього досить виконати ось наступну curl команду, де ми, як я раніше описував, передаємо відповідно хост, порт і ось як бачите, команда count. Значить, і тут ми ну, робимо запит на всі документи, тобто він верне кількість всіх проіндексованих документів. Значить, далі, для того, щоб заінсталити Heat-плагін, ми сьогодні будемо з ним працювати, в принципі, ну, знову ж таки, HQ-плагін, він також безкоштовний і також непоганий, але, ну, і для прикладу, Heat-плагін, я думаю, цього буде, в принципі, достатньо. Він досить легко налаштовується. Скачати його можна там по лінку, я вище давав. Значить, для того, щоб його проінсталити. Значить, його потрібно, по-перше, розмістити в папочку плагіни і потім виконати ось таку команду, як вказано ось в самому нижньому пункті. Ця команда через CMD виконується, тобто, в принципі, нічого складного, він досить легко інсталиться. Це все, що стосується ось хіт-плагіна. Так, далі, значить, наступне, що у нас, скажімо так, основна ціль нашого сьогоднішнього презентації, це взаємодія між Elasticsearch та .NET аплікухами. Тобто, ми тут роздивимося основних два підходи, це Elasticsearch.NET та Nest клієнти, які використовуються для Elasticsearch, .NET. Насправді там це не єдині клієнти .NET. Повний список ви можете, ось я лінку також тут привів з офіційного сайту. Тут можна знайти і з PHP, ну, коротше кажучи, там дуже багато різних платних, безкоштовних, ну, коротше, дуже багато різних клієнтів. Я можу сказати свою, скажімо так, скромну думку стосовно цих, от, якщо розглядати ці два клієнта, Elasticsearch.NET і Nest. Мені особисто більше подобається Nest, він це high-level клієнт, який, скажімо так, він набагато простіший і він трошки, ну, якби високоуровнєвий, якщо так сказати. Тобто ми працюємо не просто відсилаючи якісь там стрінги JSON, да? Ми можемо слати вже більш типізовані запити і отримати типізовані відповіді. От, я потім знову ж таки це на прикладі покажу. Elasticsearch.NET, ну, на мою думку, я не знаю, мені особисто він не сильно подобається, він трошки складний в використанні, там треба грати з серіалізацією. Я потім також скажу ще про мінуси. Ось, там є моменти з lowercase, uppercase і так далі. Ну, тобто тут вже кожен вибере собі, скажімо, який йому більш варіант підходить, то і вибере. Значить, по Nest клієнту я хотів би ще трошки детальніше розказати. Значить, є два основних синтаксиси. Ми зараз також їх розберемо, подивимося. Це Fluent Syntax для
конструкції API запитів до Elasticsearch та Object Initializer Syntax, це OIS, ну так скорочено. Ось, значить, далі. Далі, що я хочу ще перед тим, як ми почнемо демо, я хочу сказати, що ось та лінка, яку я обіцяв на початку, це інша зовсім степ-бай-степ інструкція, це, скажімо так, альтернативний варіант. Ви можете подивитись, як це робиться там іншим способом, як повністю налаштувати, там також є картинки, скріни, тобто як це все піднімається. І відповідно, давайте ми перейдемо до демо, я розкажу, а потім в кінці ми подивимось, там, може в когось будуть якісь питання і так далі, і тому подібне. Значить, дивіться, для того, щоб проінсталити ось ці ліби для взаємодії з Еластиком, так, в студію видно, так? Значить, ми будемо використовувати Package Manager Console. Насправді вони вже проінсталені, я просто, щоб не забирати час, це все зробив зарані. Насправді в інструкції це все є описано, знову ж таки, покроково. Там все досить прозоро і досить просто. Для того, щоб заінсталити, я не знаю, як тут насправді збільшити. Ага, ось можна, по-моєму, трошки збільшити шрифт. Install package elasticsearch.net. Ось він його прямо підтягує, зразу, значить, додає преференси, все потрібне, тобто там все досить просто. І також install package nest. Тобто він також робить це все досить швидко і, скажімо так, автоматично. Значить, тепер давайте подивимося на два основних цих підходи. Перший – це nest client. Для того, щоб з'єднатись з Elasticsearch Cluster, нам потрібно зробити задати певні налаштування. Ось, і нам потрібно відповідно вказати там порт, де він хоститься і так далі. Ось, тут, як я казав, по дефолту 9200 порт і відповідно localhost це сам хост. Значить, також ми задаємо дефолт індекс. В нашому випадку він називається Personal Storage. Ось, і ми створюємо таким чином Elasticsearch клієнт. Варто зауважити, от те, що я казав не на початку, а про Nest Client, що тут більше йде такий високорівневий запити, більш типізовані. Тобто ми, наприклад, робимо, там я створив клас Person, де є там якісь певні поля цієї персони. Далі ми можемо з ними працювати, індексувати і відповідно шукати і так далі, уже з типізованими даними. Не треба там розбирати JSON-и. Як тут написано, конкретно в даному випадку для того, щоб проіндексувати, значить, конкретно там, наприклад, цю персону з такими даними, ці дані будуть збережені у Person Storage. Це індекс, да, або там база, якщо так аналогію проводити з реляційними базами. Person – це, виходить, в даному випадку таблиця або type, якщо Elasticsearch брати термінологію. І один – це там ідентифікатор. Значить, що, значить, варто ще зауважити? Ага, ну, от для прикладу, ми проіндексували значить, цю персону. І ось є два способи побудови пошукового запиту, про які я говорив там трошки раніше. Значить, перший – це Fluent Syntax. Ми створюємо просто об'єкт Search Descriptor, і далі ми працюємо, це як лінк. Да, ми можемо задати, з якої пику позиції нам потрібно, ми можемо задати якийсь терм. Відповідно, в даному випадку нам треба, там, ми будемо по first name шукати, ось ми задаємо якийсь терм, це можуть бути складні терми, вони можуть бути там вложені, тобто досить непогано це все підтримується, можна будувати складні, реально складні запити. Далі ми, використовуючи цей Search Descriptor, відповідно з пошуковим запитом, якимись параметрами, якимись фільтрами, ми викликаємо метод Search і передаємо туди цей Search Descriptor. Варто зауважити, що, так як показує практика, для дебагу, в реальному житті вам буде потрібні DSL query, які, власне, відправляються на Elastic. Це той JSON-чик, який буде сформований з
ось цього ж дескриптора, але вже у вигляді JSON. Для чого це? Для того, що якщо потрібно от на практиці щось подебажити, ви просто використовуючи там Heat плагін чи HQ плагін, ви зможете взяти цей DSL query і просто викликати вже з плагіна, подивитись, які результати приходять, тобто вже в вигляді, скажімо так, JSON, і там буде у вас можливість знайти якісь, я знаю, помилки, наприклад, і так далі. Тобто дуже така корисна штука. Я тут, ну, для прикладу, написав, як його отримати, цей DSL query. Бо він, ну, скажімо так, не зовсім прозоро. Так, і це що стосується Fluent Syntax. І другий підхід це Object Initializer Syntax. Це знову ж таки можливість побудувати term query, де ми задаємо якісь певні параметри. Також тут є от Search Request, де ми, скажімо так, уже додаємо якісь фільтра, тобто там з, по і так далі, що дуже корисно, особливо для, якщо вам потрібно робити якийсь швидкий пошук, як ви розумієте, вигружати партії там по 10 результатів чи по 100 результатів набагато легше, чим там зразу всі вже на клієнті їх якось там сортувати, різати і так далі. От, значить, і відповідно для того, щоб шукати по цьому, ну, з використанням другого підходу, нам достатньо знову ж таки викликати client search і передати туди search request. Все досить прозоро, все досить, ну, скажімо так, на мою думку, зрозуміло. Ось тут я також зробив DSL query. Ми потім, ну, дебаг я запущу, ми подивимося. Значить, далі. І інший підхід це Elasticsearch.net. Тут трошки, на мою думку, складніше, тому що от навіть якщо подивитись на синтаксис, ми також створюємо person, так, але тут більш, от, наприклад, навіть побудова цього ж query, він, на мою думку, трошки складніше, але хоча, знову ж таки, як я казав, кожен зробить вибір для себе сам. Також ми формуємо, значить, Elasticsearch.net query, передаємо його в search метод і отримуємо на виході там стрінгу, яку ми далі можемо якось серіалізувати, там робити з нею що завгодно. Ось, давайте ми зараз запустимо, пройдемося, і потім я ще вам покажу Elasticsearch Heat плагін, як він працює. От, як він виглядає і так далі. Ось. Ну от, в даному випадку ми, давайте ще раз нагадаю, проіндексували персону Іво Бобула, да? Ось, ми просимо видати нам з нуля перших 10 результатів, грубо кажучи, з таким запитом, де ім'я Іво. Ось, якщо ми подивимося на result, search result, то тут є таке property documents, і в цих документах відповідно ви вже отримуєте, ну, власне, знайдений результат, який відповідає тому запиту. Ось, якщо ми подивимося уважніше на DSL query, я не знаю трошки насправді, як от в дебагу цей shift збільшити, буде видно, не буде вам, воно не скролиться, але, ну, я сподіваюся, що буде видно. Тут JSON-чик, коротше кажучи, це DSL query. Потім я ж кажу, для дебагу цей JSON можна просто буде скопіювати і далі вже через плагін вже собі дебажити, шукати якісь помилки, модифікувати і так далі. Так, поїхали далі. Elasticsearch.net. Це, значить, ну, тут ми Person 2 створюємо. Я особо не рефакторив код, це, як ви розумієте, Hello World, аплікуха, тобто відноситься, будь ласка, з розумінням. Значить, ми проіндексували з ID-шником 2. І зараз ми намагаємося знайти Павла, да, Павла Зіброва. От, ми намагаємося його знайти. Давайте ми подивимось, який DSL query сформований. Ось він виглядає отаким, таким чином. First name, value, Павло. Значить, ось, і відповідно результат, ось так от, сподіваюся, вам видно. Значить, ось тут є індекс, тип, його ідентифікатор,
Score – це такий рейтинг, скажімо так, відповідності запиту результату. Ось, більш детально, знову ж таки, це буде у тій другій презентації, яку я приатачу, ті інструкції. Ось там це все буде розказано. Ну, заразом там я і агрегацію трошки детальніше розгляну з прикладами, тобто як правильно будувати якісь рейтинги, як будувати підсвітку, наприклад, результатів, тому що якщо, ну, Elasticsearch використовується, наприклад, для пошуку якихось документів, вам треба, наприклад, зробити підсвітку результатів. У нас є така можливість, ми просто задаємо це як параметр, і у нас в тому JSON конкретна фраза, по якій був здійснений пошук, вона буде підсвічена спеціальними тегами. Ось. Так, тепер давайте перейдемо до HIT-плагіна. Як він виглядає? Він виглядає ось таким чином. Тут є декілька закладок, тут є значить, індекси або там бази, да, якщо аналогію проводити. Ось тут є, можна в такому форматі, значить, робити якісь певні фільтри. Я, значить, покажу, що тут є, ну, я, скажімо так, проводив експерименти різні. Можна вибирати, фільтрувати за індексами, за типами, за філдами. Наприклад, якщо вам треба зробити якийсь там простенький, я не знаю, простенький якийсь фільтр просто вручну, щоб подивитися, що є в базі, ну, що є в еластику, чого немає, то ви можете зробити це через такий інтерфейс. Досить зручна штука. Так, значить, далі. Ага, і ще ось власне саме, скажімо так, популярна закладка у нас в девелоперів, які мають діло з Elasticsearch, це відповідно запити, де в форматі JSON ви можете відправляти якийсь певний запит і отримати відповідний результат. Значить, ось тут я взяв, скопіював звідси GSL query Ivo Bobula, да, ми хочемо його знайти, і відповідно. Ну, по-перше, тут можна валідувати JSON, помилок, як ви бачите, немає. І, відповідно, можна відправити пост, запит на ось такий індекс, на ось такий тип із такою командою. І тоді, після виконання цього запиту, ви отримаєте результат. По-перше, варто зауважити, що це зараз досить такі прості результати. Ці результати можуть собі тримати значить, сущність, да, як фейсити. Значить, що таке фейсити? Це, ну, наприклад, якщо у вас документів є поля, і по цим полям ви хочете уже на своєму клієнті будувати якісь фільтри, але вже на своєму клієнті. Ці фейсити будуть винесені окремим, скажімо там, розділом в цьому JSON, і також ви можете робити, будувати аналітику по, ну, наприклад, по частоті згадування якогось пошукового слова в тексті. Якщо у вас, наприклад, там 1000 документів, ви шукаєте слово там hello, то по рейтингу видадуться спочатку ті документи, в яких слово hello зустрічається частіше. Ось, значить, знову ж таки, я не буду зараз прямо заглиблюватись в такі деталі, але тій доці, яку я вишлю, там це все буде, там будуть приклади, там будуть буквально команди, ви зможете їх взяти, просто руками запустити, або я, про всяк випадок, туди заатачив ще скріни, ось, там це все можна побачити, як виглядає запрос, як виглядає результат, як робити агрегацію і так далі. Так, ну, в принципі, я думаю, що плюс-мінус це все, що я хотів основне показати. Значить, давайте, якщо у вас є якісь запитання, попробую відповісти. Є. Слухай, Денис, а на яку приблизно кількість даних він розрахований? Ну, з якою там, наприклад, ти стикався? Тобто, яку кількість даних він здатний швидко обробляти, скажімо так? Так, ну, розкажу. Значить, ми стикались з даними, зараз, це 200 мільйонів документів, це на практиці ми індексували, ми шукали по них. Ось, причому це складні документи, в яких є, ну, багато полів, поля ці досить об'ємні. Ось, значить, по швидкості. Що хочу сказати? По швидкості, добре, що ти підняв цю тему, до речі, тут залежить від оперативної пам'яті тої машини, де хоститься, власне, цей Elastic. Тому що, розумієте, по дефолту, там, якщо не помиляюсь, по-моєму, 1.5 гіга Elasticsearch забирає. Але це все конфігурабельно, це можна робити. Ми, насправді, коли писали інсталер,
значить, то там в реєстрі є спеціальні ключі, і можна просто брати, збільшувати пам'ять, яку використовує Elastic. Це можна зробити руками, якщо зайти в Regedit, там, допустимо, і знайти певний ключ. Я, на жаль, зараз не пам'ятаю точну назву, але це є, це легко гуглиться. От. І якщо пам'яті достатньо, то він досить швидко обробляє. Ну, досить швидко це, ну, скажімо так, сотні, тисячі в секунду, мабуть, документів, десь отак. В залежності, тут трошки важко сказати, тому що документи різні бувають, але от в нашому випадку, там, де документи мали багато полів, ці поля були досить об'ємними, тобто там були і текстові поля, де, не знаю, пару тисяч символів, наприклад. Тобто це досить великий об'єм даних. Пошук, значить, відповідно по цьому. Ми навіть будували колись аналітику. Я вам зараз скажу, це порядка менше секунди, в принципі. Менше секунди сам пошук по еластику. Тобто там досить класно він працює, досить швидко шукає. От. Але А є він щось це. на... Добре, кажи. Вибачте, я перебув, продовжу. Ні, то я кажи. А це Петро Сасник. Ну, я так розумію, скажімо так, по дефолту він чи можливо рознести там, скажімо, воркери, які займаються індексуванням, і воркери, які займаються, власне, серчом. Ну, тому що, ну, я знаю, у мене клієнта є проблема з Solr. Те, що, ну, скільки ти не оперативки не відводив, процес індексування може віджерти всю оперативку. Відповідно, там запускаючи це garbage collector для того, для звільнення вільної пам'яті, відповідно, даний хост, який, тобто дана нода, на якій хоститься там search, просто стає unresponsive, вона не відповідає. Яким чином я від такого можу захиститися тут? Насправді це ми, скажімо, також близько вже підходимо до цієї проблеми, тому що є деякі, наприклад, клієнти, де реально дуже великі об'єми даних. Чесно скажу, поки що такого срібної пулі, да, ми не знайшли якогось такого апроча, який би розділив це. Можливо, це є, ми ще копаємо, але як варіант, я ж кажу, Elasticsearch можна розподіляти просто по серверах. Я так розумію, ви вже це пробували, да? Вас, мабуть, це Ну, так суть в не тому, що допомогло. то, ну, ти розподілив по серверам, і якийсь клієнт конкретно там, ну, є якась затримка, поки ми зрозуміємо, що цей хост перестав відповідати, так? І ті клієнти, які лод балансером відправлені до цього хоста, доки не пройде тайм-аут, вони будуть висіти на ньому. Відповідно, ну, мені цікаво, чи то. Цілком логічно, що воркер, який займається індексуванням, він більше, типу, якийсь memory типу, вимагає пам'яті більше, і тобто було би логічно виділити це на окремі типу ноди, тобто просто по спеціалізації. Ці ноди індексують, а ці займають там, типу, займаються процесенням там search request. Ну, обманювати не буду, чесно скажу, ми поки що не, ну, якби не знайшли, як це робиться, але знову ж таки, проблема, я так розумію, не тільки в нас одних. От, і судячи з усього, прийдеться шукати якийсь solution, тому що дійсно, коли йде індексація, там я не скажу, що він повільно працює, але є певні, скажімо, зниження по швидкості. Чесно скажу, зараз, ну, наразі я не готовий якийсь сказати solution, тобто ми поки що не накопали. Ну, там, кстати, это Виталий Башун, хотел добавить, там в настройках самого эластика много параметров, которые позволяют настраивать вот, работу памяти самих воркеров, которые индексируют и которые ищут. И вплоть до того, что там какой процент памяти он может там загружать на диск, если ему нужно, сколько он не, ну, можно вообще поставить, чтобы он просто в памяти работал. Ну, правда, да, он больше будет есть памяти, но работать будет быстрее. Можно ограничивать, разбивать там размер батча, который он индексирует. Ну, опять же, чем меньше там размер батча, тем оно будет проходить как бы, ну, безболезненнее там для остального процесса, но тем, если там слишком большой такой ingestion идет, поток высокий, да, то есть там могут быть ну, с вот этим проблемы, то есть в зависимости от нагрузки. Там, ну, он довольно тонко может настраиваться, но с этим нужно играться и как бы. Тут действительно серебряной пули нет, тут все зависит от типа нагрузки индексирования и нагрузки поиска. Добре, а ще в мене таке питання.
той механізм кластеринга. Тобто, ну, зрозуміло, що 200 мільйонів документів на одному ноді хостити це про будь-які availability можна забути. Відповідно, яким чином ви рішали там от задачі availability і кластеринг цього, тобто такого, якщо ви вирішували, можливо, у вас якісь були там, скажімо, ну, в мене, скажімо, я стоїть задача мульти-дата-центр, то є різні дата-центри, і між ними треба робити реплікацію не в межах одного дата-центра, а в межах різних. Тобто, чи були проблеми з тим, що дані не реплікуються, чи реплікуються не в тому порядку, в якому вони записані? Насправді ми не реплікували дані. Коли ми робили ці заміри по 200 мільйонам записів, 200 мільйонів документів, це все відбувалося на одному сервері. По оперативці я можу сказати, що там, ну, на машині всього було 16, їх виділялося під Elastic, якщо не помиляюсь, то 4 чи то 4,5 гіга. І в принципі, ну, якби проблем, чесно кажучи, особо не було. Тобто видно було по графікам, ми будували там певно графіки, по графікам видно було, що трошки швидкість пошуку падає під час ну, потужної індексації, але ми не розносили. Тобто це було на одному сервері. Тобто, ну, але банально відмовить залізо вашого цього одного сервера, і серч ваш відпадає, так? Ну, справа в тому, що в нас, я, чесно кажучи, мене про це не розказувати деталі продукту, але в нас такі ситуації, ну, коротше кажучи, в нас залізо купляє той кастомер, в якого буде хоститись, значить, цей Elastic, і, ну, зачасту, скажімо, люди не завжди хочуть виділяти гроші під якісь, знаєте... Ну, тобто, я так розумію, просто availability для клієнта не пріоритет. В даному випадку так. Тобто. Дякую. Денис, у мене ще одне питання маленьке. Ти казав про те, що використовували пошук по якимось дуже об'ємним полям. А є там щось наподобі такого, як, наприклад, в реляційних базах, то, в частності в SQL Full Text Storage? Є, звичайно, є. Да, я ж кажу, в тій іншій демці, насправді я готував першу презентацію, вона трошки там була більше по об'єму, і там я розбирав покроково всі ці агрегації, всі ці штуки, от, але ж мені трошки порізали там по часу, сказали, що треба трошки стиснути, тому я кажу, я відправлю дві, там є приклади, там є результати, тобто цей повнотекстовий пошук, там часткові співпадіння, є навіть... Чесно скажу, на практиці не пробували, але читали, що є штуки, які допомагають знайти, якщо в слові там, наприклад, тайпо, ось воно навіть може шукати з якоюсь там певними простими помилками в слові. Тобто Elasticsearch дає таку можливість. Також там буде розглянути цей, ну, хайлайтінг, ну, і т.д., і т.п. Супер, дякую. Да, кстати, ну, по поводу сравнения, вот еще раз добавлю, по поводу сравнения реляционных, да, того же майкрософтовского полнотекстового поиска Elasticsearch, можете там подробно с деталями спросить, у нас есть такой ВСДО Мико Волощук, он, собственно, занимается построением нашего вот этого Enterprise Search, да, и он сначала был построен на майкрософтовском полнотекстовом. Потом, когда, ну, начались проблемы, с которыми не смогли справиться, перешли они все-таки на Elasticsearch. И сейчас это работает в софтсерве на Elasticsearch. Так что, ну и там действительно вот все вот эти вот паттерны, он как бы показывал, как использовать, там делал презентации, кто был, должен помнить. Ну, наш вот этот internal enterprise search, вот этот CRT search, там документ search и так далее. Далі можна я вклинюсь. Дело в том, что Микола делал презентацию для СДО координаторов, и не все, как бы, работники софтсерва имеют доступ к этому. Ну, смотри, я имею не в виду, ну, то есть, да, там есть Enterprise Search, а документ Search, по-моему, все имеют доступ, да, если не, да, ошибаюсь. Абсолютно верно. Вот документ Search, он тоже построен на эластике, так что. Так, окей. Ще є якісь запитання, зауваження?
Ще питання про звільнення ресурсів в Elasticsearch. От коли ти виділяєш, там, наприклад, там 8 гігов під Elasticsearch, він заюзує цю пам'ять, а потім, ну, принаймні в раніших версіях, коли я юзав, він не завжди звільняв цю пам'ять. І коли мені треба ця пам'ять для якогось іншого сервісу, то я її не міг використовувати, як зараз. Ну, зараз не було такої проблеми. Тобто він точно звільняє, можливо, ну я не знаю, у нас ми брали одну із останніх версій. Ось, тобто зараз, коли індексація йде, повністю він забиває виділену, тобто ми там виділяли 4 гіга, як я казав, він повністю її забиває під зав'язку, але потім, коли індексація зупиняється, він просто зменшує використання. Тобто такої проблеми ми не наблюдали. Ну, Все а було добре. зменшує використання наскільки там Ну, я в цифрах невелике? зараз не готовий сказати, ну більше ніж 2 рази, це точно. Тобто я, ну, на жаль, цифри я не пам'ятаю, як там в мегабайтах, але точно більше ніж 2 рази. Окей. Так. Ну, якщо питань немає більше, то в принципі. Думаю, що можемо закінчувати. Я приатачу презентахи обі. Ось, подивитись, значить, попробуйте там, кому цікаво, покроково там різні команди позапускати, подивитися результати, погратися з ним. Ось, ну, тоді дякую всім. Дякую Спасибі. тобі, Денис. Єдине в мене прохання.